Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І далі анонс першої частини програми. Через забруднення річки Хомора у Понінці Полонського району та у Хмельницькому відбулися акції протесту. В середині липня розпочнеться капітальний ремонт території обласної лікарні. Збірна Хмельниччини виграла відкриті всеукраїнські змагання учнівської молоді з авіамодельного спорту. Призупинити діяльність Понінківської картонно-паперової фабрики вимагали сьогодні учасники акції протесту під облдержадміністрацією. Тут зібралися півсотні представників громадської організації «Автоєвросила» з Кам'янця-Подільського, Хмельницького, Тернополя та Чернівців. За їхніми словами, картонно-паперова фабрика забруднює річку Хомора у Понінці та здійснює шкідливі викиди у повітря. Вимагають тимчасово припинити діяльність підприємства та модернізувати очисні споруди. Надія Драганчук продовжить. Повністю транспортні засоби. Я вам зараз покажу, якщо потрібно фото. Півсотні представників громадської організації «Автоєвросила» із Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Тернополя та Чернівців зібралися під облдержадміністрацію через діяльність Понінківської картонно-паперової фабрики. Мітингувальники кажуть, це підприємство постійно забруднює місцеву річку Хомора. Я думаю, що новий губернатор це разом з нами зробить без питань. До нас звернулись мешканці СМТ Понінка з кричущою ситуацією. Там справді гине риба, вмирає річка, всі викиди з їхньої місцевої паперової фабрики йдуть в річку Хомора. Ми, коли виїхали на місце, ми справді зафіксували ті викиди. Ми в ніякому разі не закриття заводів, завод мусить працювати, там працюють люди, але за модернізацію очисних споруд, за встановлення фільтрації. Сьогодні акція протесту відбулася і в Понінці. Там зібралося близько 150 людей. Серед них і жителі сіл Житомирської області, через які протікає річка Хомора. Люди скаржаться на забруднення повітря та водойми викидами з паперової фабрики. Одна ж сажа, ні за що не взятися, ні за що не торкнутися. Вийде з хати, а воно все, без хустки не можна йти. У голові отак візьмеш, і як в тебе нігті чорно. Щовесни масова величезна загибель риби. Збирається до невідкладення, вони з часом накопичуються, вони утворюють такі пласти, які при високій температурі улітку вода прогрівається, відбувається процес гниття. Сморід неймовірний. Суть зустрічних кроків ми зараз не вскриваємо. Вони будуть всі в правовому полі. Фабрика займається випуском паперової продукції. Ми не використовуємо ніяких хімікатів, тобто в нас йде сугубо виробництво на крохмалевій основі. Крохмаль – це органіка, тобто органіка вона не є шкідливою. Мова йде про недостачу кисню у воді. Недостача кисню може бути спричинена багатьма іншими факторами. Були всі відповідні державні інстанції, які надавали ці дозволи, погодження, відповідні комісії. Все було пройдено і виконано згідно чинного законодавства. Цьогоріч, за словами начальника відділу Держекоінспекції в області Ольги Вишомірської, стан води в річці Хомора перевіряли двічі. Ми не зафіксували порушення щодо невиконання умов дозволу через перевищення нормативів ГДС. Але ми притягнули посадову особу суб'єкта господарювання за невиконання пункту припису, який полягає в порушенні правил експлуатації очисних споруд. 21 червня у Понінці відбудеться спільне засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Хмельницької та Житомирської областей. Надія Драганчук, Михайло Жила, Віктор Кривий та Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. Капітальний ремонт території обласної лікарні розпочнуть в середині липня, а до кінця цього тижня оголосять тендер на проведення ремонтних робіт. Благоустрій території обласної лікарні коштуватиме 15 мільйонів гривень, повідомив головний лікар Аркадій Флаксенберг. Що там планують зробити, розповість Наталя Сідова. Вперше за 60 років територію обласної лікарні капітально відремонтують. З обласного бюджету на це цьогоріч виділили 5 мільйонів гривень. Раніше гроші надходили на поточні ремонти. Це велика територія, яка дійсно потребує капітального ремонту, тому що, ну, скажімо, жахливий вигляд і багато років не вкладувались кошти. Обласною радою під підтримці депутатів виділено 5 мільйонів. Взагалі проект розрахований облаштування території на 2 роки, коштуватиме це 15 мільйонів гривень. На 7 гектарах землі, а саме таку площу займає обласна лікарня, нині розташовані 5 медичних закладів.
Під час капітального ремонту території обласної лікарні планують покласти бруківку, облаштувати нові автостоянки, а також зробити капітальний ремонт сходів. Коли була збудована ця лікарня, територія була зроблена недобросовісно. У багатьох місцях не було тротуарів рівнього. Все це буде перероблюватись. Насамперед плануємо зробити сходи між онкодиспансером і обласною лікарнею, тому що вони зачинені в аварійному стані. У нас планується розширення існуючих автостоянок і облаштування кількох нових. А замість канцерогенного асфальтового покриття вимостимо дорогу тротуарною пліткою. Покриття буде у нас така плітка тротуарна. Сьогодні в першу чергу треба зробити лівньоки, відвод від води, щоб не розбивало дороги, тротуари. Це і буде планування зелених насаджень, і ремонт дороги, і тротуарів, і під'їзні шляхи. І основне – це зробити в'їзд і виїзд, другий виїзд з території лікарні, тому що таке скупчення автомобілів. Дороги, щоб хоч до порога дійти, можливість була. Пантуси, дороги, сходи. Якщо не враховувати самі приміщення всередині лікарні, то, мабуть, насамперед сходи, бо по них можна вбитися. Потім у деяких місцях, ви бачите самі, калюжі такі, що теж пройти практично, якщо пішне дощ, болото, важко. Стоянки, щоб не стало де-небудь, щоб людям було як пройти. Ну, асфальт, бачите, який треба асфальтувати обов'язково. Тендер на проведення ремонтних робіт на території обласної лікарні оголосять наприкінці цього тижня. Капітальний ремонт планують розпочати всередині липня. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини. Новий годинник за 200 тисяч гривень встановлять на Хмельницькій Каланчі. 1300 квіткових кущів впродовж цього тижня підживлять у Хмельницькому. Збірна Хмельниччини виграла відкриті всеукраїнські змагання учнівської молоді з авіамодельного спорту. Новий годинник до кінця року встановлять на Хмельницькій Каланчі. З міського бюджету на нього виділили 200 тисяч гривень. Старий, нагадаю, зупинили місяць тому через ношеність та збої у його роботі. Коли хмельничани зможуть звіряти за ним час і як він виглядатиме, дізнавалася Ірина Ріон. Годинник на Хмельницькій Каланчі замінять. Старий, встановлений у 2004-му, зупинили, бо він виходив з ладу. Збої в роботі ми помічали регулярно впродовж року. Спочатку це було рідко. Ми коригували своїми силами хід годинника. Коли зрозуміли, що корекції він не підлягає, показує один час, б'ють інший. Для того, щоб не дискредитувати роботу нашого закладу, ми його зупинили. Сама пластикова конструкція давно занепала. Птахи звели гнізда, і вона перебуває дійсно у страшному стані. І вона знаходиться дійсно в такому страшному стані. Володимир Марценюк обслуговував цей годинник з часу його встановлення на цій вежі, де тепер кінотеатр «Планета». 14 років вже працює. Звісно, годинник, як кожний механізм, потребує огляду, ремонту, профілактики. З цього часу нічого цього не робилось, тому що він так встановлений, що щоб до нього добратися, потрібні механізми, вишка. Я думаю, що зношення деталей механізму, там є щестерні, там є електродвигун, який приводить в дію цей годинник. Можливо, вже цей механізм зносився. Хмельничанка Тамара Яніна за цим годинником звіряла час. Інколи я дивлюсь на цей годинник, але коли він не працює, я собі знаю, що його зремонтує. Просто тоді знов дивлюсь свій телефон. Ми якраз йдемо, обсуждаємо з моїм колегою, що під годинником була традиція, виходив хлопець з трубою, грав дуже гарну мелодію. Дуже гарна традиція. Жалко, її зараз немає. Як саме виглядатиме новий годинник, комунальники ще не визначилися. За словами начальника управління житлово-комунального господарства міста Василя Новачка, це буде класичний годинник з підсвіткою. Учора на засіданні спільному комісії ЖКГ і бюджетної були виділені кошти в розмірі 200 тисяч гривень. За ці кошти і плануємо до кінця року встановити новий годинник на вежі кінотеатру «Планета». Наразі йде перемовина з кількома організаціями, які займаються виготовленням і монтажем. Це дві організації – одна львівська, одна київська.
За словами Василя Новачка, на новому годиннику збережуть мелодію «Проскурівський вальс» Надії Пукас, яка звучала щогодини. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр. 1300 квіткових кущів підживлять впродовж цього тижня в Хмельницькому. Про це повідомила начальник дільниці міського комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою Надія Губицька. За її словами, підживлення землі відбудеться на вулицях Трудовій, Інститутській, Толстого, Проскурівській, Степана Бандери, Кам'янецький, а також у скверах імені Тараса Шевченка та Івана Франка. Там підживлять горщики сурфуніями, петуніями та геранню. Працюють машина, автовишка і працівники озеленювачі. Це ми підживлюємо. Підживлюємо вертикальне озеленення цих квітів, яке це дуже важливо і потрібно. В зв'язку з нашими природніми умовами дуже є спекотно. Наступного ж тижня, за словами Надії Губицької, розпочнуть облаштування рокарію у Хмельницькому дендропарку. Там висадять квіти на ділянці площею 70 квадратних метрів. Сам газон займатиме 1650 квадратів. А вже у вересні комунальники планують висадити у Хмельницькому 200 нових дерев. Чи достатньо зелених насаджень в обласному центрі та який штраф чекає на тих, хто самовільно зрубує дерева? Сюжет про це готує моя колега Світлана Русіна. Фестиваль-конкурс вуличних танців «Нестримний потік» відбудеться у Хмельницькому. У ньому змагатимуться хореографи місцевих танцювальних шкіл та клубів. Такий захід в обласному центрі проводитимуть вперше, каже заступник директора Хмельницького міського будинку культури Сергій Щербанюк. Фестиваль стартує 1 липня та триватиме весь місяць. На сьогодні для участі в ньому зареєструвалися 12 конкурсантів. 12 хореографів, які заявилися, дуже сильні хореографи. Вони вже не один рік власне викладають танці. Щонеділі з 19-ї години біля кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка буде надана така можливість хореографам проявити себе. Отож, у нас будуть майстер-класи, по завершенню цих майстер-класів буде така невелика, хвилин 40-45, можливо, до години ще також вечірка. Майстер-класи та показові виступи учасників фільмуватимуться. Переможці визначатимуть шляхом інтернет-голосування за найбільшою кількістю вподобань після перегляду відео. Збірна області з авіамодельного спорту посіла перше місце з кордових моделей у всеукраїнських відкритих змаганнях учнівської молоді. Змагання проходили у Києві з 11 по 18 червня. З переможцями спілкувалася наша Ірина Хижа. Андрій Мировіцький – пілот екіпажу. Він переможець всеукраїнських змагань з авіамодельного спорту з кордових моделей. У команді працює разом з механіком. Зберегти модель цілу, наскільки це можливо, коли ви літаєте, і показати найкращий результат. Механіка потрібно відчувати, потрібно знати, як подати йому модель, щоб він зловив, щоб він був впевнений, що він зможе прогріти мотор, адже дається 1,5 хвилини на прогрів мотора, і коли механік не зможе десь 10-15 секунд завести мотор, він вже, я бачу, як він відчуває нервуватись, і потрібно бути впевненим, що все буде добре. У всеукраїнських відкритих змаганнях учнівської молоді з авіамодельного спорту вихованці авіамодельного гуртка Палацу творчості дітей та юнацтва представили гоночну модель літака. Цю модель пілот Андрій Мировіцький створював разом з механіком Володимиром Герешем. Наш екіпаж виступає в класі F2C. Це означає, що я в екіпажі виступаю механіком. Моя задача, основна задача – це налаштовувати мотор і заставляти модель летіти так, як вона повинна летіти. Основна задача – це закладувати певні матеріали, бальза чи вуглеволокно форми, підточувати це все і склеювати в правильному порядку. Нині у авіамодельному гуртку, який діє у Хмельницькому палаті творчості дітей та юнацтва, займаються 60 вихованців. У всеукраїнській першості взяли участь 9 спортсменів з обласного центру та Кам'янця-Подільського. Змагалися у Києві упродовж тижня. Та в класі гоночних моделей літає екіпаж. У класі гоночних моделей літає екіпаж. Пілот управляє моделлю, механік заправляє, регулює, випускає. Там потрібно пролетіти 100 кіл, а у фіналі 300 кіл. У всеукраїнських змаганнях учнівської молоді – юніори, кордові моделі. Вони посіли перше місце у класі гоночних моделей. Зайняли перше місце в класі гоночних моделей.
За результатами цих змагань екіпаж Андрія Моровіцького та Володимира Гериша запросили до складу збірної України. Вони представлятимуть державу на чемпіонаті світу з авіамодельного спорту серед кордових моделей, який пройде у Франції з 13 по 20 липня. Ірина Хижа, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.